Звільніть наших рідних. Програма про боротьбу за свободу українських політв'язнів. Як заместитель директора Восточної правозащитної групи, я хотів би обратитися к президенту України, к трьохсторонній контактній групі, з тим, щоб вони во время переговорів в Мінську требували или договаривались о том, щоб провести моніторинг міст лишення свободи на окупованих територіях. Тобто необхідно, щоб моніторингові місії, в принципі, почали допускати до тюрем ДНР і ЛНР, правильно? Це не важливо, щоб українська сторона або міжнародні місії мали можливість моніторити ситуацію, яка відбувається на той стороні, хто задержан, когда задержан, за что задержан, где находится, в каких условиях, кто умер или погиб, а такие тоже есть, и это нередкие случаи, по чьей вине погиб. И даже я могу подчеркнуть, что адвокат и директор Восточной правозащитной группы Ястребова Вера Андреевна готова лично поехать на мониторинг мест лишения свободы в Донецькой и Луганской области, если ей предоставят минимальные гарантии ее безопасности. Звільніть наших рідних. Програма про боротьбу за свободу українських політв'язнів.